У залі міжнародного аеропорту Ужгород порожньо. Лише працівники закладу, які нудяться без роботи. Нема пасажирів, ніхто не приходить. Може, купують через інтернет. Не знаю, пасажирів дуже мало. Квитки дуже дорогі. І я ціни конкретно не знаю. Так, знаю, що до Києва десь 3-3,5 тисячі в одну сторону. Рейс по п'ятницях, то ніхто не полетить. Раніше літали ми кожен день рано, в 7.15 був виліт, в 19.15 з Києва, да, люди були, літали. Зараз, вибачте, 4, 5, 8. Бажано, звісно, на кожен день перейти, на рану. Було б добре. Останнім часом у ЗМІ та соцмережах ширилась інформація про взагалі скасування у травні регулярного авіарейсу Київ-Львів-Ужгород, який запустили по п'ятницях з 15 березня через нерентабельність. Продаж квитків на найближчий рейс 17 травня призупинений. Рейси не скасують, просто ми вступаємо в нові, скажімо так, стосунки з авіакомпанією, тому що дійсно цей рейс був просто продовжений, був Київ-Львів, він був продовжений до Ужгорода, і він получився такий не дуже привабливим із-за того, що є пересадка в Києві, а все-таки люди пропонували, щоб був прямий рейс, і це було би зручно для мешканців Закарпаття, не тільки Закарпаття, для туристів і для всіх, щоб був прямий рейс. Йдуть перемовини з компанією для того, щоб здійснювала компанія кожен день, понеділок, п'ятниця рейси. Директор аеропорту підтвердив, рейс справді збитковий. Адже, аби покрити витрати, а собівартість одного рейсу сягає 8 тисяч доларів, необхідно завантаження пасажирами 80%, а квиток повинен коштувати у середньому 150 доларів. Перевізник ставить, звичайно, питання про те, що він може літати тільки, якщо йому це буде вигідно. Поки що цей рейс збитковий для нього. Я ще раз кажу, через які причини. І є лист від нього на обласну раду з проханням розглянути питання про те, щоб компенсувати йому з обласного бюджету частину коштів для того, щоб цей рейс не був збитковий. Мені здається, на цій сесії, можливо, це питання і буде розглядатися наступного тижня, 16 травня. Міністр інфраструктури України Володимир Омелян на своїй сторінці у Фейсбук теж спростував інформацію про повне закриття авіарейсу Київ-Ужгород. З його слів, для стабільної роботи аеропорту уряду необхідно підписати важливий документ зі словацькою стороною про інструментальний захід. Прем'єр-міністр України був в Словаччині, і вони попередньо підписали протокол намірів для того, щоб підписати відповідну угоду по використанню повітряного простору або передачу відповідальності між двома країнами. Тобто вона є необхідною. Для цього на кінець травня місяця планується відповідно опрацювати цей проект угоди. Ми надіємося, що воно також скорішим часом буде реалізовано між урядами України і Словаччини. Завдяки системі продажу регулюють вартість квитків. Чим раніше замовив, тим дешевше, найдорожче у день виліту. А паралельно реклама, якої наразі бракує аеропорту. Крім того, необхідно запроваджувати систему компенсації, а з боку держави – дотацій. У нас бачення такого, що аеропорт не буде працювати, поки що немає. Тому що стільки ресурсів вкладено і коштів, і бажання, щоб аеропорт запрацював як для громади Закарпаття, так і для наших гостей. Тобто ми надіємося, що ми до останнього будемо працювати так, щоб аеропорт і надалі працював. Питання стоїть відшкодування. Будемо виносити питання на сесію. Депутатський корпус розгляне дану пропозицію. Якщо є можливість, буде відшкодування, буде компенсації. Тобто автоматично ми знаємо, що з 2016 року аеропорт утримується за рахунок обласного бюджету. Міжнародний аеропорт Ужгород має і перспективи. Ним цікавляться як українські авіакомпанії, так і міжнародні. Тому в планах запуск авіарейсів у європейські країни. Для початку – сусідні.